Мега – телеканал «Дайджест», котрий зібрав найцікавіші проекти з усього світу на одному каналі. Канал дивляться молоді та успішні люди віком 18-45 років, котрі знають, чого хочуть від життя та відкриті до всього нового. Мега показує кращий програмний продукт відомих виробників та цікаві проекти власного виробництва. BBC, History, Animal Planet, National Geographic. Мега – завжди цікавий телеканал. Дякую. Дякую. Вітаю вас. Сьогодні у нас спеціальний випуск. Це буде один великий фільм про те, що ми показуємо на Мега. Пристебніть паски безпеки. На вас чекає подорож на максимальних обертах. Мега показує вражаючі спортивні події в прямому ефірі. Святі небеса. Мега робить ближчими ті речі, котрі захоплюють нас з самого дитинства. Від першого гвинтика до вражаючих перегонів. Швидкість. Швидкість. Від задуму інженера до проєктів неймовірних масштабів. Мега розповідає історії зухвалих сміливців, котрі зуміли змінити весь світ. Хочеш до кінця життя продавати солодку воду? Чи хочеш разом зі мною змінити світ? Справжні гуру у сферах новаторства та щирої пристрасті до власної справи. Мега показує правду про історичні події, котрі вразили тисячі людей. Відкриває подробиці нищівних втрат та реальні історії тих, хто відшукав справедливість. Вони мали вбити найбільш розшукуваного чоловіка на планеті. Мега розповідає про вражаючі катастрофи та вчить виживати у надскладних ситуаціях. Мега показує те, як насправді влаштована наша планета. Відкриває захопливі явища життя дикої природи. Та творить нову історію світу у неймовірних деталях. Приготуйтесь до яскравих емоцій та вражаючих відкриттів у новому сезоні на телеканалі Мега. Підсумовуючи все вище сказане, я переконаний, що як не крути, Мега вартий захоплення. Правда ж? Мега – завжди цікавий телеканал.